1 грудня у нічному клубі «Малевич» відбувся третій «Львів Kids Fashion Show 2019». Цьогоріч на показ модних дизайнерів з'їхались понад 250 дітей-моделей не лише з України, а й з сусідніх держав. І ми маємо чудову нагоду поспілкуватися з організаторами цієї прекрасної модельної події з пані Анею, Мартою та Мар'яною. Ну, насправді, ви знаєте, от зараз картинка дуже красива, здається, всі задоволені, але це півроку клопіткої роботи, це велика команда людей, які нам допомагали. Ми старалися, щоб всім все сподобалося, щоб цей рівень і далі залишався на високому рівні. І ми сподіваємось, що з кожним роком він буде тільки зростати і розростатися. Насправді ми дуже щасливі і дійсно хочемо сказати, що ми працювали до півроку і приблизно 300 людей – це наша команда, яка працювала над нашим шоу. Хочу наголосити, що наш проект є також соціальний і ми щасливі від цього, що ми маємо можливість допомогти якимось моментами діткам. Нашою гордістю є те, що до нас починають їхати люди за кордону. Вони знають, що таке Львів, наскільки він відкритий, наскільки він дружелюбний, і ми дуже щасливі з цього приводу. Цього разу в нас було багато діток з Молдови та Білорусі. Це наше таке велике, маленьке велике досягнення, і ми сподіваємося, що з кожним разом закордонних гостей в нас буде більше і більше, і вони будуть розносити славу про наше шоу і про наше місто по всьому світу. Захід вразив масштабністю, крутими декораціями та нереальною атмосферою. Організаторам Мар'яні Назарчук, Марті Комар та Анні Додок на всі 100 вдалось вразити гостей. Показ відбувся завдяки сприянню Юрія Путаса, голови партії «Духовна Україна». В залі панує дуже така зимова атмосфера, святкова. І насправді надає святковий настрій. Своїми враженнями про цей захід з нами хоче поділитися іноземна гостя, мама однієї із моделей Софії Танасі. Мені буквально мультка можу злачість конкурс. Ми вперше приймаємо участь у такому конкурсі, та і у Львові взагалі. Вдячні організаторам за прийом та за надану можливість нашим дітям показати себе. Моя донька Софія Танасі приймає участь у цьому конкурсі. Їй 4 роки. Для нас це початок кар'єри. Ми з Молдови, з міста Бєльць. Школа Kids Fashion Studio. Ти до нас приїхала сьогодні? Я приїхала з міста Кременчук. Місто розташоване на річці Дніпро. Мені дуже сильно сподобався Львів. Це як
нове місто, нові враження, нова, ну, просто дуже захоплююча архітектура. Я, коли ми були на екскурсії, я просто їздила, я плакала, тому що от так от захоплююче це місто. З ким ти сюди приїхала? Хто тебе підтримує? Підтримує мене сьогодні мама, але ми ще приїхали з друзями, і вони теж приймали участь у показі. Я представляю одяг колекції «Начо». Це український одяг. І мені здається, що це дуже гарна ідея – зробити український одяг дуже сучасним. І це дуже актуально і цікаво. За кулісами зі всіма учасниками показу, зі всіма 16 вашими групами, які прибули, всі просто вражені, всі просто захоплені масштабами, емоціями, декораціями. Я гадаю, що це дуже висока планка. Коли буде наступний? Весною. Починаємо підготовку завтра. Не відпочивайте, а зразу до роботи. Можливо, розкрийте якісь трішки такі деталі. Чим будете вражати на наступний раз цю аудиторію велику? Не знаю. Це буде щось. Ми обов'язково будемо вражати, тому що кожного шоу ми вдосконалюємось і готуємо щось фантастичне. Тому обов'язково буде багато сюрпризів. Але як будемо вражати, ми не скажемо, тоді, тому що це вже буде не вражаюче. Наберіться терпіння і чекайте 4-го сезону. А ми хочемо подякувати ще раз цим трьом красуням, які організували надзвичайне свято, які показали, що Львів не лише культурна, а й фешн-столиця нашої країни. Ну що тоді, до нових зустрічей!